ще треба якогось спонсора, щоб мені викупили цей апарат, заказали і щоб привезли, щоб я до Нового року міг свого внука забрати з реанімації. Апарат IVL Neurohecht NT50. Його загальна вартість $5,500. Мені ще осталось зібрати 45 тисяч гривень. При цьому горі виявляється менталітет українців. Якщо дуже багатий, то він скупіший. А щирі люди діляться останніми.